Ja. Oh je, приглашаем. Я відправила запит. Я відправила запит. Чекаємо. О, є. Супер, бачите, я теж трошки в тому тупенькі. Ой, відправила запит, і ти приєдналася. Алло, мене чути добре? Так. Тебе чути, мене добре чути? Так, чути добре, супер. Що, не переживай за волосся, я теж перед ефіром помила, воно ще не висохло, але то нічого страшного. Я просто кілька слів розкажу, як тут взагалі вийшла така ідея, хто буде дивитися. Ну, моя болюча тема – це однісні пошуки себе. Я їм дуже допомагала, вишукала. Але знаєш, в якийсь такий момент я опинилася на якомусь такому роздоріжжі і не знаю, куди йти далі, і ніхто не тішить, і не знаєш, що ти можеш дати світу, який в тебе талант. І єдине, що мені там прийшло на думку, і єдине, про що мій чоловік каже, що ти говорити любиш, ти любиш слухати, і ти така, яка ти є, і люди це чують. І він каже, давай просто проводь розмови з людьми і питайся, чим вони займаються, і нехай другі люди дивляться. І можливо, ті люди пригодяться своїм талантом другим людям. Тому що є такі люди по цілій Україні, які дуже віддані своїй професії, вони працюють за смішні гроші, але ніхто про них не знає. І от тут, будучи в Польщі, я з таким познайомилася хлопцем, який працює на швидкій за 4 тисячі гривень. Він прийшов в Польщу працювати тільки тому, що його життя так би заставило, там старі батьки. Він каже, я б ніколи не їхав, я так люблю рятувати людей. А коли я рятую людей, у мене, каже, тут таке тепло в серці, коли я їх рятую, коли я їх повертаю з того світу. І я така стою, так на нього дивлюся, кажу, Боже, давай, кажу, я про тебе розкажу в моєму профілі, там, де 12 тисяч підписників, що я польську мову вчу. Нехай знають, що є така людина, яка так віддана своїй роботі. І ти знаєш, і от мій чоловік каже, давай створи той акаунт, пиши людям, може люди будуть хотіти поговорити просто так по-людськи, ну, розказати, хто вони, що вони роблять. А я сиджу на кухні, знаєш, в депресії, сиджу і так заїдаю емоції, і сама кажу, ти бачиш, що я не голодна, я просто заїдаю емоції, я заїдаю те, що я не знаю, що я маю робити, куди я маю йти. І кажу, Рома, я не вірю, ніхто не зголоситься, ніхто не прийде до мене на той ефір. Всі будуть боятися, всі будуть боятися вийти в той ефір, сказати, що вони думають, і так далі. А він каже, не опускай руки, я ніколи не опускаю руки, і ти не опускай. І ти знаєш, що він включив такий серіал, там теж жінка, дівчина так боролася. І в якийсь момент вона здалася, так як я, знаєш, йшла, і її вчитель сидить біля неї і каже до неї, не здавайся, ти для чогось була дана, щось ти мала зробити, йди вперед. І от він мені в той момент, мій чоловік у мене там сидить і каже мені, не здавайся, бачиш, той фільм для тебе, а мені душа говорить, ти щось мала. Саме, бачиш, я металася між росіянами, між поляками, між українцями. Ще мені сьогодні от Сергій приєднався і каже, я побув в тій Польщі, і я щось тут себе не знайшов, їду додому, до рідних, до друзів. І ти знаєш, я теж була в тій Польщі, і я так якби себе відсторонила від всього того світу. І коли життя мене того не хотячи кинуло додому на Україну, недавно я була, після майже 2 років я не була там. Я приїхала додому, я плакала, я дивилася на бабину кімнату, на фотографії там ті старі, навіть просто енергетика тих місць. І я собі згадала про своє дитинство, я почала в 14 років писати той свій щоденник, і так думаю, Боже, я ж тоді хотіла щось зробити добре для людей. Просто так, безкорисно. Я ж тоді така сама була залякана, застрашена в тому страхі, в тому своєму сумному світі.
І коли я змогла внутрішньо перебороти оці блокади, дозволити собі бути собою, така, яка я є, я тепер якби згадала, для кого я мала то робити. Хто є ті люди, які, з якими я маю говорити? Я перепробувала все. Я і з поляками мала консультації, і з росіянами. Но українська, ну чомусь я народилася там, я щось мала робити для того. Добре, бо мій чоловік вже махає, щоб я багато не заходила, бо зараз якісь дєбрі зайду. Давай, проблема, не проблема, а я ж тебе запросила. Розкажи, хто ти, чим ти займаєшся, що тобі подобається, просто от свою історію, чим ти можеш бути корисна другим людям. Фактично, я нічого не вмію робити, крім того, що я там навчаю польської мови і просто говорю з людьми, які їх мотивую, надихаю і так далі. А от ти, розкажи про це. Дуже незвично про себе розповідати, і я завжди всім говорю, що я краще вмію писати, ніж говорити. І коротко про себе. Мене звуть Маріна. Звичайно, я жінка, мені 28 років, і я в пошуках себе. Не знаю, хто я насправді, і душа моя відчуває, що я хочу допомагати людям, бути корисною людям, щось самі навчатися і навчати інших людей. Це така якась внутрішня потреба. Зараз я в Україні, хоча чоловік мій в Польщі. Ми повернулися, я з тобою спілкувалася, тоді проходила в тебе якийсь курс психологічний. Добре мене чути? Чути добре, але тут, Ромчику, зроби так, щоб вона не мішала, бо кожен звук чути. І де плети її волосся. Тут в мене дитина з чоловіком стоїть. Ева, ти з ним побудь. Боже, дитина, дай мені спокою. Все. Пішли, тепер говори, може буде ліпше. Боже, той телефон, він так лапає кожен звук і кожен шорхіт чути, що вони там кричать. Ну, ходи, сядь біля мене, сядь за тобою біля мене. Але тобі гарно заплів, сюди сюди. О, покажись. Все? Побавилася? Все, йди бався, не мішай мені. Ну-ну. Я бачу, тут знайома долучилася до ефіру, і мені так стало, як насправді просто. Ні, ти давай, ти не звертай на них увагу, ти просто вже, нехай собі там поїхати. Добре, ну що я маю розповісти? Зараз такий період в житті, ми в розлуці з чоловіком, він в Польщі, так сталося обставини, він мусив поїхати, а я залишилась. І зараз чекаю прошення, щоб зробити собі візу, документи на виїзд в Польщу назад. Бо я повернулася сюди з чоловіком влітку, на початку літа, для того, щоб був наступний план дій, щоб тут себе реалізовувати, шукати. Ми знаємо, чим ми хотіли займатися, але все сталося не так, як планувалося. І змушений був чоловік повернутися, і зараз я чекаю так само, хочу виїхати до нього. Ми вже 3 місяці не бачимо, для нас дуже, дуже довгий період, бо ми максимально за 7 років шлюбу не бачилися 10 днів. Тут вже 3 місяці, і я чекаю поїхати до нього і шукати себе там продовжувати. Не знаю. Цікавлюся різний план, я думаю, якось вистість, творча, і розвиваю свою душу, духовний шлях зараз шукаю, чу аюрведу, сама на ютубі різні лекції. Мені це цікавить, індійська медицина.
малюю, не малюю зараз. Хоча в мене є якісь там задатки творчі до образотворчого мистецтва. Ну, але це зараз вийшло на інший план. У мене на першому плані зараз просто пошук свого духовний ріст і пошук свого свого шляху. Куди мені йти? Я не знаю поки. Мені 28 років, я ще не посвідомила поки. Мариночко, мені теж 28, і я теж досі себе шукаю. Бачиш, головне в тому всьому пробувати. А от ти в пошуку, яке місто хочеш саме? В Бидгощі, хочу в Бидгощі бути, бо ми там були з чоловіком 2 роки. І повернутися туди, мені подобається те місто. Це єдине місто, де ми жили. Туди і повернутися назад. А те, що так сталося з чоловіком про розлучення, то було якесь таке рішення обдумане, чи довго до нього чекали, чи воно так життя дало такий, ну, таке усвідомлення? Ми змушені були розлучитися, бо у нас автівка на номерах польських, і треба було вивезти за межі території України, щоб не було там ніяких штрафних санкцій стосовно нас і так далі. Ми хотіли її приймати, не змогли у зв'язку з коронавірусом, обмеженням руху і так далі. І так змушені були вивезти машину і домовилися, що все-таки будемо шукати себе там. Бо фінансово важко. Ми з маленького містечка, нам важко заробляти тут гроші. Я не хочу так жити, щоб кожного разу там економити на їжі, буквально там не реалізовувати свої матеріальні потреби, постійно думати за гроші. Тому вирішили, що мусимо повертатись назад, і повернувся він першим, а тепер я до нього. Ну і ви там будете разом, так? То супер. І як в тебе настрої? Є якийсь такий підсвідомий страх? Що тебе зараз так якось бентежить? Що в тобі на війні сум? Тугу якусь таку? Кого ти боїшся? Я боюсь, що тебе не реалізую. Бо мені хочеться якогось кар'єрного росту. Навіть якщо це не можна назвати це кар'єрним ростом, реалізація в якійсь професії, яка буде приносити і задоволення, і гроші. Я хочу заробляти гроші. І разом з тим робити те, що мені подобається. А якщо це ще пов'язано з тим, що я можу пензликом щось намалювати в тій роботі. Наприклад, це манікюр. Я майстер манікюру, я працювала 3 роки майстером манікюру. Чого я пішла працювати туди, бо мені подобається малювати. А це один із способів там намалювати якусь зірочку, квіточку. Далі А от скажи, що ти любиш робити найбільше? От прям, знаєш, так стає так радісно, так сильно на душі. І хочеться постійно то робити, і ти не думаєш ні про їжу, ні про сон. То прям, знаєш, як то кажуть, кайфуєш від того, що ти робиш. От перебери різні такі заняття, які приходять, і просто зараз назви перше, що так найбільше відгукується. Навчатися, слухати розумних людей, інформацію, якої я раніше не знала, переосмислювати, шукати нову інформацію і писати ті самі лекції, потім переосмислене розповідати людям, доносити цю інформацію, відкривати щось нове для них. А от доносити людям, то як, в якій формі тобі більше подобалося? То б були якісь групові, чи то може були би один на один? Ну, поки один на один, я там з подружкою спілкуюсь, наприклад, з одною з іншою,
розповідаю їй про те, про що я дізналася, що може бути їй корисне, що може їй пригодитися. Так само батькам, так само рідним всім. Якщо можу дати якусь пораду, бо маю знання, то відповідно даю цю пораду. Завжди наперед питаю, чи потрібно їм це, щоб не нав'язувати чогось непотрібного, лишнього. Тобто то в твоєму бачені більше таке, як, знаєш, типу психологічні консультації, але то, по суті, такі розмови, так? І тою розмовою ти можеш якось наштовхнути людину, так? Помогти їй, так? Так, це ніби така допомога тому, хто цього потребує. Якщо, якщо звернуться, якщо надихнуть чимось людину, якщо допоможу, якщо прислухаю, якщо це треба людині, якщо є запит. І більшість це пов'язано скоріше з здоров'ям, бо дуже цікавить аюрведа, це саме як харчуватися, як взагалі вести правильний спосіб життя, як духовно і морально розвантажуватись. Практики різні, там йоги, наприклад, чи медитації. Хоча це для мене все нове, я сама це все пізнаю дуже помалу. Ну, мені подобається все, що я дізнаюсь, подобається відразу ділитися. А от зараз поділися тим, як ти бачиш оту харчування, на твою думку, і те, що там каже аюрведа, власне, от, проконсультуй, так скажи, мене. От уяви, що я не знаю, не в темі. Що ти можеш мені нове розповісти, щоб я потім прийшла до тебе ще лише по нову інформацію? Я знаю, що ти сироїд. Угу. Ти досі сироїд? Ну, так скажем, з маленькими вкрапленнями печеного або каш якогось, так? Угу, я розумію. Ну, це все, просто я хочу що сказати. Індивідуально кожна людина зовсім інша. І треба завжди звертати увагу на самопочуття і від тої, наприклад, тої чи іншої їжі. Наприклад, для мене, так як я на якоїсь іншої конституції можу бути, ніж ти, то сира їжа мені не дуже комфортна від сирої їжі, наприклад. А в тебе може бути інша конституція, відповідно до аюрведи. Там у нас є три доші, вата, піта, капха, поєднання там якихось двох, вони в пріоритеті. В тебе визначається твоя конституція, яка закладена в тебе з народження. Відповідно, може тобі це пасувати, коли буде, буде зручно і буде комфортно вживати таку їжу. Не знаю, ну, я не доктор аюрведи, на жаль, я тільки цим цікавлюсь. Не знаю, це треба, знаєш, так, якщо, якби ти мені сказала, що в тебе там є якийсь симптом, тоді я могла би там, ага, я десь це чула, я записала десь таку інформацію, я можу тобі відповісти там, маєш ти розлад там вітру, чи в тебе вогонь травлення, наприклад, не функціонує так, як треба. Ну, це в мене такі загальні, знаєш, уявлення про це все. Дуже-дуже цікаво, ну, глиб. А от, Мариночка, хочеться почути твою думку. В кожного вона своя, але є така інформація, що є навіть люди, які можуть жити без їжі. Так? Тобто вона їм фактично якось не потрібна, і вони не помирають і так далі. Звісно, це все залежить від рівня свідомості. Так? Якщо людина вірить, те вона і може мати. А от скажи от свою думку. Ну, так, є такі люди, їх дуже мало, я таку чула інформацію про людей, які харчуються, можна, як кажуть, повітрям. Ну, насправді вони мають таку життєву силу, оджас чи прану, яку собі вміють накопичувати і отримувати, і все, і вона їх забезпечує всім потрібним. Ну, це, мені здається, просто просвітлені люди, якісь непрості люди, може їх одиниці, і
Не знаю, може ми колись такими станемо, але це має бути тисячоліття. Може, просто це люди ближче до Бога, які знають всю суть, як все створено, всесвіт. Нам дуже далеко до цього. Ми маємо харчуватися правильно, їсти добре. Повітря нам не... Повітря нам нічого не забезпечить. Добре, оце, дивись, як ти гарно провела фактично таку консультацію, і вже от за своєю послугою до тебе можна звернутися. І от ти говорила, що я люблю малювати, я люблю там манікюр, я люблю консультувати людей. І от дивись, як я тобі зараз скажу, ти художник. Твої картини на виставках, ти малюєш, ти змішуєш кольори, ти постійно щось там твориш. І це твоя основна робота, якою ти заробляєш гроші. Скажи мені, від 1 до 10, скільки ти чуєш, що воно таке прям-прям твоє? Назви от баль, побально. 6 балів. Ну, от ти майстер манікюру, сам ти працюєш в салоні, до тебе ходять додому, ти на цьому заробляєш стабільно, там малюєш квіточки і так далі. Скільки балів? Так само 6. А от дивись, ти фактично такий, скажімо, психолог, консультант, коуч, такий експерт в харчуванні, проводиш тренінги, виходиш прямі ефіри, працюєш фактично на себе, проводиш офлайн зустрічі, пишеш блог, такий професійний, та збираєш людей, проводиш індивідуальні зустрічі. І це фактично твоє життя, твій досвід, те, що ти любиш, ти можеш проводити якісь навчальні тренінги, якісь групи брати. Наскільки ти це чуєш? Оце мені вже більше подобається. Я би дала 8 балів. От, 8 балів. А тепер мені скажи, це ж не 10. А тепер скажи, от що ще в голові перебри, що можна додати? Або що знайти таке, яке би було на 10? Тоді це в поєднанні. Оці виставки, роботи художні, плюс отака робота просвітницька. Угу. Тобто ти допускаєш, що ти би продавала свої картини, та? Ти би їх малювала і продавала паралельно? Так. А манікюр теж? А манікюр – це спосіб заробити гроші. Mm-hmm. І так, ці три шляхи, три професії так само можуть давати прибуток. Але для мене просто займатися манікюром – це спосіб заробляти гроші. Це ніби робота. Робота, яка внутрішньо... Подобається. Можу робити, немає ніякого супротиву. А вже така робота, яка пов'язана з тим, щоб людям допомагати, розповідати якісь, давати поради стосовно того всього, що я говорила, там якихось стан здоров'я чи душевних переживань чи чогось іншого. І плюс роботи, і плюс заняття, це скоріше як хобі. Образ творчим, малювати, робити якісь дизайнерські такі різні штуки, які будуть прикрашати будинки людей. Це плюс додаток до основної роботи, але не основна, не фінансова, прихід грошей. Ну, я змогла так пояснити. Тобто це так, якби ти кажеш, отой манікюр, дизайнерські штуки, просвітницька робота і малювання. А якщо би от ти бачиш взагалі оту свою роботу, більше все-таки ти сама на себе заробляєш, ти сама організовуєш, чи все-таки то би була на когось робота? Якщо це манікюр, допустимо, mm-hmm. працювати в стані на когось. Малювати, робити самі і продавати свої роботи я можу сама.
і займатися своїм профілем, аккаунтом, там ділитися інформацією, звісно, сама, бо мені подобається писати, не так говорити, як писати. Подобається, ну, сама, звісно, робила це, а робила би це, займалася би цим. Добре. Ну, тут бізнес. Не знаю, який бізнес, як створити салон, мене не цікавить. Тобто я би працювала на людину. А вже творче, то я би сама робила. Ні, я просто бачу в тобі більше таку просвітницьку роботу. А от ти скажи, от ти займаєшся тою роботою, ти от добре, що ти сьогодні сюди прийшла, так, і тут, дай Боже, буде багато людей, і вони будуть переглядати ті ефіри, і завжди ви можете до Марії звернутися за якоюсь порадою, там, по харчуванню, ще до чогось. Але от зараз ти на такому етапі того розвитку блогу. Як ти думаєш, як ти маєш розвивати його, що ти маєш зробити, щоб ти не стояла на місці і щоб якомога більше людей дізнавалися, що ти така існуєш, що ти маєш оті картини, що ти маєш оту просвітницьку роботу. Це добре, що ти пишеш тексти, але мало собі просто вести блог особистий і писати. Мають бути конкретні кроки, навіть зараз весь світ йде в онлайн, так, мають бути конкретні кроки, щоб про тебе дізнавалися люди. Ти хоч маєш от якісь бачення того, як знаходити тих людей? Ти цікавилася тим інтернет-маркетингом, чи чим? Ні, насправді я цим не цікавлюся. Не можу тобі сказати. Ну, а як ти думаєш шукати тих людей? Мені здається, що немає в мене в пріоритеті, немає в мене такого, що я би шукала їх би, що немає такого бажання знаходити їх. Я буду ділитися, а нікого не буває випадковостей, бо все так, як має бути, так і є. Люди приходять до нас, коли відповідно цього вони потребують, нас водить доля. Тобто, я не знаю, як би я шукала, я просто ділилася інформацією, я робила би цікавий контент, робила би гарні фото, писала би, може б, говорила навіть, і навчалася би так само, як просто, може б, навчалася, просто навчалася би, себе розвивала би в тому маркетингу, якби мені цього хотілося. Не хочу я не хочу спішити. Треба якось трохи нам применшувати темп. Ми хочемо їх шукати, притягувати. Чим більше просвіт, треба трошечки жити. Не спішити. Все в свій час. Андрій, зрозуміли мене, бо не можу до кінця висловити. Ти такі задаєш питання мені, про які я, може, просто не думала, і конкретно я не можу дати відповіді просто. А я тобі хочу просто, користуючись такою нагодою, що ми з тобою говоримо, щоб тобі якось підказати. Бо дивися, я теж викладач польської мови, і коли я записала ці курси своєї польської мови, мені дуже хотілося допомогти людям, і мені дуже, я думала так, як ти, випадковості не буває, а знайдуть. Але ти розумієш, я розуміла, що мій курс може допомогти зекономити час і гроші. І я це робила не заради грошей, щоб продати курс, а заради того, що мені дали такі знання, мені дали таку відповідальність, і я повинна щось робити, щоб ті люди хоча б знали, що є така Оля Точка, яка навчає польської мови таким чином. І якби я, як ти кажеш, не розвивала блог, так має бути, не шукала тих людей, не застосовувала різні методи, так скажемо, просування, такі люди, як ти, ці ще якісь, вони б не змогли скористатися мною, розумієш, я стала для них як випадковістю, але якби я нічого не робила і стояла на місці і не спішила, вони б не знали про мене, розумієш? Отут той помилка, що якщо ти розвиваєш той блог і знаєш чітко,
Що ти можеш дати? От бачите, ще напевно не впевнена в тому, що ти можеш їм дати конкретно, ти би знала, що чітко, я можу їм дати то, я не боюся заявити, що я така є. Розумієш, людина боїться заявити, що вона така є, бо коли вона не впевнена в тому, наприклад, я кажу татові, тато, мамо, ви, наприклад, мамо, ви шикарно в'яжете шапки, хомути. Але вона робить це мені, моїй дочці, вона не продає того людям. І я кажу, ну подивіться, ви реально вмієте то, у вас реально є талант, я тупа в тому, я вам не зв'яжу, батьком хоч ти трісне. Я вам більше кажу зараз тобі на поду. Ну я не зав'яжу. Що? І вона каже, та що ти, та хто я, та я там попу, та я тут не вмію, я вже стара, куди я полізу, та найтам. Розумієш? Ні, почекай. А мій чоловік каже, що я вже відсіка розказую. А я кажу, мамо, ви розумієте, що ви себе обесцінюєте? Є багато таких, але немає такого, як ви робите тої душею. І так само мій тато, він мій з дерева вирізьбив, він тобі зробив всяке різне. І каже, та що я та такий багато, та хто я такий, розумієш? От людина бере отой свій дар, вона його не розуміє, що твій досвід саме цінніший. І от я кажу, десь, ти маєш блог в інстаграмі, ти робиш там чи написи, ти любиш писати, ти можеш брати ту ж канву і робити написи, так, і писати ті свої тексти. І робити гарно таке, якби, чи то візуал, щоб воно якось більш було. Потім ти вчишся тому, як там налаштовувати, наприклад, таргетовану рекламу. Вона налаштовується через бізнес-менеджер Facebook. І ти можеш сама собі налаштовувати. Зараз повно є таргетологи, які беруть шалені гроші. Насправді там нема що вчитися, якщо так вникнути. Тільки треба вибрати, кому ти і що ти можеш запропонувати. Плюс там є реклама блогера. Є повно засобів, тільки треба щось зробити. Я деколи заходжу на твій профіль, і я дивлюся, як ти пишеш, як ти хочеш, як ти стараєшся, але на тому, якби, я тебе розумію, висить така невпевненість, а хто ж, бракує, знаєш, такого стимулу. Я от тобі сьогодні кажу, даю той стимул, ти маєш що дати, але найголовніше, щоб ти то любила, щоб ти від того отримувала кайф. Подивися, запитай себе, що я можу робити таким, щоб я робила то навіть безкоштовно, і отримала від того кайф. Дивіться на мене, я найбільше кайфую ні від навчання польської мови, ні, від отаких живих розмов, навіть з мамою по вайберу, з татом, з чоловіком, коли я дивлюся людині в очі, коли людина бачить, що я є собою, і я кажу, давай, роби, я її мотивую, я кажу, ти можеш це зробити. І вона вірить, розумієш, вона знаходить ту мотивацію. Я розумію, Боже, я ж, здається, нічого такого не роблю, правда? Але я так вмію підібрати ті слова і показати їй, що подивись, просто будь собою, просто скинь ту маску і почни щось робити. Не думай, не багато не думай. От ти себе запитай, що я можу от робити, щоб я це робила день і ніч, скільки я буду жити, от прям воно буде завжди зі мною. Ну то дуже тяжко докупатися до такої суті. Щоб я зрозуміла, що такі розмови то моє, мені треба було побороти невпевненість, комплекси, зажими, страхи, бої. Ти розумієш, що так говорити в прямому ефірі, таке, якби я була сама з тобою, навіть нікого. От я так говорила по скайпу з людьми, коли я вчила польської мови. Отак нікого не було, отак в скайпі, я їх там вчу читати. Честь, довідження, я є собою. От тоді я була, я бачу, Боже, люди не тільки мову вивчають, вони оживають, вони розцвітають, вони там фотки міняють, вони якісь такі стають. Я думаю, Боже, що вони? Вони кажуть, Оля, оця розмова на мене повпливала. І я тоді думаю, Господи, мені ж не подобається до кінця польську мову вчити. Піду я шукати призвання. Я піду шукати призвання, і так і так, мені сказали, що моє то є якраз та мотивація, та психологія. І я. Мене дуже сильно бентежило, що я можу дати людям, мене аж розпирає до тої енергії, я хочу говорити, але я говорю один на один, а я хочу, щоб те, що я говорю, чули люди інші, і тому мені потрібен той масштаб, в мене та енергія така йде, я навіть в астрології, нумерології
Всюди себе перелопатила, щоб зрозуміти, хто я, що я. Бо я чула отут, розумієш, я чула, що я щось маю таке зробити добре, я не знала, що таке. Знаєш, як ти прийшов в той світ, тобі стерли пам'ять, і ти такий чуєш, що щось не то, да? Отак як ти, десь воно є, де я, і ти себе так, знаєш, збираєш по крупицях і так згадуєш, ти якби згадуєш, чому я прийшла сюди, так? Що я маю зробити? Отак як ти зараз. Дуже мало людей ставлять собі запитання, так? Що я маю робити? А подивися, ти в числі 3% людей, які хочуть щось зробити таке добре для світу, і щоб воно і тобі приносило радість, і щоб це якийсь заробіток, звісно, з того був, бо, вибач, ми приходимо в той світ, ми ще тут не душі, ми живемо в матеріальному світі, і ми не можемо їздити в автобусі і казати, вибачте, я душа, нам треба купити білет, за проїзд, чи там заплатити за той проїзд, і тому то нормально. А в нас таке мислення, що всі хочуть гроші. Те, що я зараз роблю, я настільки то люблю, що я роблю то безкоштовно. Я запрошую сюди людей, простих, таких як я, щоб другі люди слухали і говорили, щоб ми говорили, тому що ніде нема правди. В книжках, в тренінгах, ще десь. Вона є в нас. І лише в розмові, ось в такій розмові, народжується та істина. Бо я сама до того прийшла, що коли я поговорю з другою людиною, ота правда, яку мені каже друга людина, і моя правда, вона просто перевертає свідомість. От зараз фактично те, що я тобі говорю, воно перепрошиває твою свідомість, воно тобі показує, що не все так цінно, що якщо ти концентруєш свою увагу на тому, що «а я себе реалізую», а зі мною все буде добре. А як там буде? Розумієш, ти постійно крутиш в голові думку, як там буде, що там буде, чи я себе реалізую. І розумієш, воно тебе дусить, воно тебе вбиває, воно тебе скручує. А ти себе відпусти, кажи, ти концентруй увагу на тому, а як я можу зробити, щоб зараз те, що я люблю, я робила, воно мені подобалось, і щоб про це якось ще і люди дізнавались. Ну, що ти можеш зробити? Ну, ти можеш почати вести так, трошки там, я не знаю, свій профіль, розказувати більше, підписуватись на тих людей, які слідкують за подібними аккаунтами, як твій, там, які стосуються там духовного розвитку, здорового харчування. І казати, що от я така є. А ми настільки в своїх страхах, що ми боїмося, розумієш, ми боїмося. От дивися, я от тобі написала, так? Хочеш провести прямий ефір, так? Я думаю, ладно, пошлють, не пошлють, захочуть, не захочуть. Я написала всім підряд. А знаєш що? Тому що єдине, чим я можу, не то, що єдине, те, чим я можу поділитися з другими, то є моя відкритість. Я ціле життя була закрита. Отака, знаєш, в сірому світі, думала, що всі люди вороги, що вони всі від мене щось хочуть, що я така бідна, нещасна, і я такий... варилася в тому всьому, бо думала, що мені хтось щось зробив, а це було все в моїх мозгах. І коли я отої мозги, ото почистила, отой шмель, так скажемо, ти не уявляєш, як стало легше. І от я мусила для того його почистити, правда, щоб зараз тобі сказати, то всю шмель. Його треба викидати, чистити і казати, слухай, розуме, ти мені там наганяєш страхів, там, депресняку, там, якісь зміни настрою. То все фігня. Його нема. Є я, і я сама керую своїм життям. Я захочу так, так, і буде так. І це не якийсь там нарцисизм, егоїзм. Ні, то є нормально. Тому що, дивися, люди ж ті, фактично, деякі люди живуть в однакових умовах, так? Але один щасливий, а другий в депресняку. Чому? Тому що він собі сам вибрав таке, так? Він собі сам вибрав, він сам вибрав такий фокус уваги. А якщо ти перемістиш фокус уваги, будеш казати, та ладно, знаєш, як в дитинстві, сидиш і пересипаєш пісочок, і думаєш, боже, клас, нікуди не треба бігти, сиджу собі, балдію, кайфую. От дивіться на дітей. Ну, діти, вони ж реально для нас вчителі. Вони так, тут 5 хвилин пазлики побавились, через хвилину помалювали, через хвилину той. Вони не оцінюють розуму. І просто живуть, розумієш? А ми, ой, а чим займатися? Де заробити? А куди тут бігти? А може розслабитися?
трошки зупинитися, як ти кажеш, не бійся спереді перехода, але для чогось нам даний той був розум, правда? І для чогось був нам даний, щоб не вийти без кустів на вулицю, правда? Нам даний для чогось, щоб якось функціонувати в цьому світі, і розум нам каже, чого ти стоїш на місці, щось не так, раз в тебе там не канає, тут не йде, значить щось ти робиш не так. Подумай, задумайся, так? І от життя тебе штовхає. От той, що типа казав мені добре 4000 гривень, буду так жити. Життя каже, ні, дорогой, Польщу давай візьму, і будеш там розвивався, будеш там працював. І він такий вийшов, гоп, дійсно, так? Інше життя, щось є ліпше, так? Щось краще, потім ще свідомість розширити. І так теж життя дає такого попередупина, і ми весь час йдемо вперед. Так то життя йде. Але все залежить дуже сильно від сили духу. І від цілі. Коли людина втрачає ціль, все, земля палиться з-під ніг. Отак, знаєш, як ти там, все, я там буду спробувати за фігурку, буду менше їсти поганого, буду там ходити в спортзал. Для чого? Завжди треба питати, для чого? Щоб? Що? Досягнути успіху, помогти другим, так? Але коли ти робиш, і потім та ціль зникає, і ти такий стоїш, думаєш, Боже, а для чого мені це робити? Розумієш? Ну, а для чого мені зараз? Бо дивись, для чого мені проводити розмови з людьми? Для чого мені запрошувати тих людей, розказувати про той аккаунт? Здається, ну для чого, так? А я собі поставила ціль і кажу, я хочу зробити щось добре для людей, безкоштовно, щоб люди єдналися, щоб люди дізнавалися один про другого, ділилися тим і збирали для себе якісь висновки, щоб вони мотивувалися і надихалися історіями других, щоб вони не почувалися самотніми. Розумієш? Я собі поставила ціль, і ти собі постав ціль. Для чого я буду малювати картини? Для чого я буду людям розказувати про здорове харчання і решта? Тепер так, мій чоловік мене вже замахав. Він тако, слухай, кажи мені слово якесь, будь-яке, і я зараз попробую на ходу скласти віршик. Я не знаю, чи мені вийде, правда, але він мене дуже просить. Твій талант, повинна тимся ділитися. Я не знаю, що мій талант. Я коло тебе щось там трохи розказую, а тут з мене сміятися будуть. Добре, він мене дуже просить. Давай, кажи якесь слово, може мені прийде натхнення. Але в мене таке слово, я придумала відразу інтроверт. Може це заскладне слово для вірша? Ти попросила, я сказала. Інтроверт? Я знаю, чому ти сказала. На думці ти мала себе. І, здається, небавом згадала своє те життя, яке було перед очима досі. Але не треба шукати там правди. Що було, то було. Щось було, збулося. Ти просто повір, що життя – то є річка, і треба плисти, і хитатись на вітрі, як хитається маленька смирічка, і просто дивитись на небо, і не шукати якихось думках протиріч, не шукати правди, не прагнути знайти якихось облич, які будуть тебе надихати. Вся правда у тобі. Тобі лише знати, куди йти, куди не йти, не звертати. Відкритись. Екстравертом потрібно лише стати. Віддатись потокові і просто пливти. Але знати, для чого? Для цілі. Не ти. Класна імпровізація. Боже, я не знаю. Ну, прям я відчула тебе. Я відчула, чому ти сказала інтроверт. Тому що закритість, так?
ота така висить трохи закритість. І то видає твоя підсвідомість. Бачиш, ти навіть ти могла сказати там лісочок, смирість, знаєш, а ти в такому такій сірості, знаєш, в такій замкнутості, з того треба виходити, розумієш? Ну прямо наш кишить. От ти собі візьми зараз включи світло в хаті, щоб тільки то світло, знаєш, якось засяяло, не знаю, може якісь лампочки, що, ну, навіть от я собі включила, щоб мене ліпше було видно. Себе трохи так, трохи зле видно, може погано. Дай собі світло. Свята! Вон, ялинка в мене стоїть, бачиш? Я собі, вон. Ай! Євка, в мене бардак в хаті трохи, але я собі даю того свята. Я колись його не бачила, не вміла. Я взагалі не знаю, як я жила. Врагу не поділаєш. Але якщо, і дивися, в кожного є якась своя особиста історія. Хтось щось пережив. Ну, хтось там, не дай Боже, рак подолав, да? Вилікувався від раку, і він тепер каже, от я там то-то, хтось ще щось. Ну, я, можна сказати, я не знаю, яка в мене особиста історія. Що я таке подолала? Я не знаю. Напевно, я подолала закритість. Ото, що ти сказала. От. Я була дуже закрита. От прям дивлюся на тебе. Ти колишня я. А зараз, але я то не була я справжня, розумієш? Я була дуже тихенька, така, всі думали, що я така, знаєш, спокійна. Але я сама себе не знала справжню. Але ще тепер я дозволила собі стати собою, от такою, як я є насправді. Бо я не є спокійна. Я, ну, розумієш, я ще той Армагеддон і так далі. І я коли себе зрозуміла справжню, я зрозуміла, що я себе розумом, та, блокувала. Я себе, знаєш, як уяви собі, злапали якусь, не знаю, перепілку чи там звіра і закували його в кайдани. І він такий ціле життя пробує так, пробує сяк, пробує так і чує, що його то мордує, та? Але він бідний, не знає, як же мені то зняти. Я каже, хочу говорити, я хочу до лісу, я хочу до річки. Я мрію про то, ота кожна людина, розумієш, вона хоче до річки, вона хоче до сонця, а вона в якійсь клітці і сама себе дусе. А то, знаєш, от у голові, а виявляється, той тигрик насправді вільний, а та клітка – то ілюзія. Розумієш, він думав, що він в кайданах, так? А він дивиться, а то було помутніє, знаєш, галюцинації. Розумієш? А приходить до нього... Приходить до нього другий тигрик і каже, дорогой, то ілюзія, проснісь, проснісь, ти що, давай, тебе нема кайданів, то ти собі придумав, чуєш? От я до тебе прийшла, тигрик такий, каже, дорогая, ти собі придумала, вилазь, вись, ти вільна, ти можеш робити все, що хочеш. Хочеш потанцюй, хочеш пострибай, хочеш подурій, то ти можеш робити все, що хочеш. Що ти собі придумала якісь... Марат, розумієш? А от скажи мені, ну хто тобі поможе, як не другий тигрик? Ну він мусив до тебе прийти, розумієш? Ну як то кажуть, чоловіку нужен чоловік. Так? Ну, людині потрібна людина. І ніхто тебе не спасе. Жоден тренінг, жоден там ще, отако. Як ти з другою людиною тако вживу поговориш, ти вже тобі в мозгах. То є велика помилка, що люди не розуміють того, що коли ти поговориш, просто, чому стає легше, коли з коліжанкою поговориш, так? Чи там виговоришся, так? Легше стає, правда? А от, друге, що ще людей рятує, то письмо. От коли ти пишеш, то ти теж говориш. Ну ти говориш з собою, розумієш? Ну то є трошки, то є добре, то хоч щось, але то не то. Розумієш, то так, якби ти сам до себе говориш, і ти ще гірше трошечки вигрузаєш
свій світ. Розумієш, от я 14 років пишу, і то треба знати, що писати. Тому що коли ти пишеш, ти програмуєш свою свідомість, розумієш? Ти собі можна писати, я така нікчемна, і все, і в тебе на м'язовій пам'яті рукою відклалося все, а ти пише, я щаслива, я розумна, в мене все вдається, я все можу, я сильна, я вірю, в мене все буде добре. Розумієш? От уявляй собі ту прекрасну картинку. Все, я вже буду завершувати, бо ти вже бідно там засинаєш. Вже мій того чоловік насмітив по хаті, треба позбирати. Того хто буде замітав? Мій. Я буду замітав? Мені треба ще того поприбирати, все. Я дякую тобі дуже сильно за розмову. І ти такий, знаєш, піонер, бо ти фактично тут в мене перша. Ті люди, які дивилися той ефір, вони є серед тих людей, ті, які будуть теж говорити. І то для них немала доза мотивації. Тому що ти вже повинна бути собою горда, наскільки ти відважна. Я тобі тільки написала, а ти зразу... Я готова, розумієш? Ну ти прям, я не знаю, ти великий приклад людини, яка от бачиш, яка відкрита. От ти не є закрита, ти вже не закрита, якщо ти прийшла на такий прямий ефір і так щиро говорила про те, що ти думаєш. Ну от перше ти скажи, пожалуйста. Дякую, що запросила. Це для мене спосіб вийти із зони комфорту, такий... Виклик для себе я, ти для мене, я для себе поставила і переступила через себе насправді. Долоні в мене досі вологі, я хвилююсь дуже. Це перший раз прямий ефір, насправді випробування. Ну, дякую тобі за те, що допомогла мені зрозуміти, що це не так страшно. Боже! Боже, ти знаєш, ти кажеш, що в тебе долоні пітніють, що тобі страшно, а мені просто смішно. Я тебе розумію, але зараз на тому рівні, якому я їду, там усвідомлення чи то, ну, мені взагалі не страшно. Тобто я зараз, бачиш, ну, я не знаю, я зараз виключу ефір і буду така сама говорити зі своїм чоловіком. Ну, але я тебе розумію. Тому що я колись так переживала, от уяви, за кожну дрібницю. Я контрольно писала в школі, і я чуть інфаркт не діставала. Бо я боялася, як я там звичайну контрольну роботу в школі там напишу не так, як треба. Дай слово «дяки» – це робили на кожному разі. Добре, каже до мене чоловік, слово «джокер» в тебе буде на кожній розмові. Чуєш, «джокер» – то є слово, щоб розказувати вірші. Але я наперед тих слів не знаю, то мені люди розказують від фанаря. Боже, ти бачиш, я так люблю говорити з людьми, говорити віршики, а я ціле життя себе так мордувала і не дозволяла собі, розумієш? От я зарила фактично, як чоловік каже, той свій талант, я його зарила. І коли він був заритий, я просто брала і жерла, розумієш, заїдала. От сиджу і так думаю, так хріново, беру і жру. От, і я розумію, що я не голодна, розумієш, сама собі признаюсь. Я знаю, коли... що для мене знайома ситуація. Вот, значить, ти собі ставиш запитання, а що я зараз заїдаю? А якщо я того боюся, так? Я йду в той страх, так? Я йду в страх. Якщо в тебе є страх, пам'ятай, то є ілюзія, і ти йдеш в страх. І коли ти йдеш в страх і робиш те, що ти боїшся, все. Я дуже боялася вмерти. І я думала, Боже, все, умру, то умру. Все, я відключилася і втратила свідомість. Приходжу до тями, чуєш, приходжу до тями. І я розумію, що я не вмерла. Розумієш? І все. І я перестала боятися смерті. Розумієш? От страх, то є ілюзія. Коли я вже не мала сили боятися, я сказала, а будь-що буде, умру тут. Розумієш? Все. Страху треба дивитися в очі. Що? Страху треба подивитися в очі. Вот. От коли побачиш в очі свого страху, то відразу... зникає він. Він стає твоїм другом, він підштовхує тебе далі.
Не дурно в приказках, правда, правда ж? А ще є таке для мене приказка. Де народився, там і пригодився. От чому в мене українська, бачиш, всі кажуть, що якщо я говорю українською, в мене воно лиється як пісня. Не польською, не російською, а от саме українською. Для чогось то мало бути. Так само от в тебе є своє і його треба. Все, завершуємо ефір. Дякую за розмову і всіх подивитися, приєднуйтесь, пишіть і теж запрошую вас на такі розмови. Все, па-па.